Кір вже підступає до кордонів нашої області. Ми маємо кір у сусідніх з нами областях. Це Тернопільська, Львівська, це Хмельницька область. Тому, в принципі, є досить високий ризик, що кір буде і в нашій області. Тому що, а щоб цього не допустити, треба робити щеплення. На сьогодні вакцина є, і тому раджу всім батькам, які мають дітей, які ще до цього часу не отримали щеплення, якщо їм підійшов термін, нехай йдуть в поліклініку за місцем проживання і проводять щеплення.